Стоп вандалізм та припинити руйнацію. З такими плакатами двоє кримчан вийшли на одиночні пікети біля ханського палацу у Бахчисараї. Небайдужих кримців непокоїть нищення пам'ятки кримсько-татарського народу. Поліціянти окупаційної влади намагалися завадити міні-акції протесту. На цих кадрах видно, як силовики вимагають від кримського татарина згорнути плакат та піти геть. Загалом акція кримчан тривала трохи менше години. В своих действиях не вижу ничего противозаконного, и они не видят, но хотят выяснить какую-то цель у меня. Какую-то тайную цель хотели, наверное, выяснить, не знаю. Ну, я сослался на 51-ю, и все, и подписал. Наприкінці минулого року окупанти почали так звану реставрацію ханського палацу. Зняли старовинні балки, розпиляли їх, замалювали автентичні візерунки та замінили черепицю татарку заводською стилізованою під старину. Ці роботи обурили корінне населення півострова. Моніторингову делегацію на півострів збирається відправити ЮНЕСКО.